Всем привет. Так, сегодня есть у нас три новых события, аж йдуть, аж прямо аж три штуки. Ну і дивимося по порядку. На один день три события. 13 звезд. Локація у нас Мадагаскар. І тут, наверное, тоже Анка чи ні? Так, странно, тут теж Мадагаскар. Интересно. Ну, та ладно. Будемо зараз дивитися, будемо пробувати. Почнемо, наверное, із Колеса Фортуни. Так, падає усиление. Там, наверное, по 25 штук, не больше будут давать. А такие там 25. По 10 вообще дали все на все. Хорошо, давай-то почнем из рыбацкой битвы, наверное. Интересно подивиться, сколько тут у нас раундов. Так, Мадагаскар. Не знаю, что у меня там по удочках. 9 уровень приманки. Так. Да, удочки немає, сразу видно. Значить, уже погано. Якщо удочки немає, значить, хто знає. Так. Раунд уже, як бачимо, не один. Даже може і не 3, а може даже всі 4 раунда. Также по-любому будет интересно. Тисяч 400 перше місце в суперника. Ще треба передивитися по бонусах, по всьому цьому ділу, що там до чого. Риба-гітара. Не знаю по очках, яка вона. Ну, время дають, кстати, дуже багато. Цілу минуту. В принципі, можна 100 разів її перевитягнути буде. Отличная добыча, пишут. 11 звезд. Так, еще раз позакидаю. 16700 показывает. Также у нас есть большой турнир. Все, в принципе, есть, что душа обожает. И тоже на один день. Ого, 17600. Жесткий дядя играет. Вряд ли выиграешь у него тут. Щось мені так кажеться. Ух ти. Можуть скинуть. Впіймав на 12. І то ні в какую. Так, Муренка у нас іде. Перк последній 10% маленький. Да, в конце буде легендарка. Маленька рыбка. Не. Все, в принципе, и все. 25600 показывает. А, ну-ка. Ну, такой не будет, но мне хоть бы на 12 поймать. Офигеть, офигеть. Я в шоке, если честно. Жесть. Поймай на 12, и ты последнее место. Круто. Вся суть цієї ігри. Жорстко. 27 тисяч. Тут було без варіантів іграти. Так, дають удочки. Бронзова награда за екстрим на ріфі приходить. Приманки. І по 10 усилень. Дальше підсипають 5000 золота і теж удочка. Все. Вроді би все. Дивимося тепер на удочки взагалі, що ми тут. Так. Бичка. Рідка я удочка є. Вона дуже слабенька. А щоб бонуси підкрутити, то дороге удовольствие, щоб бонуси крутити. Угоп, 4,9. Не хоче. О, ну хоча б 15. Все равно не работає. А чого? Значить, зараз просто
Вручную повключаем, если не хочет работать. Так, 3, 8, 4, 9, 50%. Удача нормальная там. Даже про есть. Ага. Ну тут нехай це все пізніше будемо прокачувати. Да, целей, конечно, куча. Не знаю, если честно, даже с чего почать. Рыбацкая битва дуже сложна, дуже довга. Куча всяких серий. Скат на... Так, скат на 12 подряд. Кто это такой вообще скат у нас? А, понятно. Це ясно вже, значить, хто такий скат. В обох рибах серія 29600 впоймать. Ні, такого не впіймає. Давайте, значить, впіймаємо 3 рази подряд на 12 зв'язок. Я думаю, може це більш-менш ціль буде виповніма. 3 рази подряд на 12. Крючки отключены, хорошо. Удочка, да, удочка печаль. Ну, 4-й уровень. Должна бы залетать бы. И часто залетать. Ну, сами знаем, у нас легендарка, она такая рыба, что... Хочу беру на 12, хочу не беру, то есть... Ну, як бачимо, навіть оцей час, дивіться, ні в какую не хоче. Ну, 24 тисячі це, по-моєму, не. І 25 це не 12. Я думаю, 1027. Просто зараз для приколу поймаю. 14 тисяч. Так, 17, 18. Жестко. Ненавижу легендарку, если честно. Хоть бы одну уже поймал. А то 3 штуки подряд. Если с такими темпами вылавливать на 12, то будут проблемы. Так, а ну 27 тысяч. 12 или нет? Тогда придется всех шукать на 27. Даже не 12. Интересно. А яка ж тоді 12-ка буде у нас? Чи його проще серію зробити? Я навіть не знаю. 5 побед з 2 рибами. Серія. Мурена. В поєдинки теж. Цели стоять. Ну, это серия, конечно. 26 700. Можно поймать? Не, не можно поймать. Тринадцать звезд. Короче, про последнюю коробку сразу даже мечтать не стоит. Это уже мы все понимаем прекрасно. Не знаю, одне событие, конечно, краще другого. Так, рекорд 29 тысяч стоит. Пробуем. Давайте, наверное, сразу цю поймаю, потом уже. Так, 16 200. Даже не 12-ка. Ну, если честно, я в шоке. 26 це капец. Ну, це хоча б одна. Ну, тепер прийдеться ще 2 штуки шукати так само. 28 400. Єлі-єлі одна прилетіла.
Хотя, учитывая четвертый уровень приманки, плюс удочка шестерочка, я думаю, повинна и почаще б залетать, чем с такой скоростью. Двадцать восемь. Сонар. Ну, сонар, в принципе, непоганий. 85%, если учитывать и с деревом тоже. Ни в какую, не. 20-15. Жестко. Ну, жестко. Не знаю, може проще було б, звісно, зробити серію просто з двома рибами, тому що щось мені кажеться, що я можу ската не впіймати. Або навіть впіймаю, так я потрачу величезну гору усилень на поиски ще двох на 12. Двадцять дві тисячі. Четвертий уровень? Ну, не знаю. А в одному це був би перший уровень, я ще понімаю такі показателі по 15 тисяч. Так, а ну, ще 28 показує. Просто чого іменно, ну, завжди по 15? Чого там не показує на 25, там, 26, 27 тисяч? Так, 26 ні. Двадцять шість дев'ятсот ні. Обрано прийде шукати довго. Не знаю, 27 800. Опасно. Опасно витягувати. Я, якщо чесно, не знаю, чи то 12-ка, чи не 12-ка, тому що лучше не буду. Навірно, і справді проще було зробити серію з двома рибами, чим шукати на 12. Двадцять шість, ні. Ну давай вже, давай. І перейдемо зараз у більший турнір, будемо дивитися в Рибацькому. Всі оці поєдинки, всі оці серії я буду закривати колись пізніше, то що. Як самі бачите, це дуже довгий процес із цими серіями. Ще позакидаю на рекордні рибки, отам у нас є. Пару раз поймаю. Капец, уже я не знаю сколько, 150 усилений усих пішло вже на поиск. 27 300, ну блін, ну я не знаю, 27 300, вряд ли це не 12. 27 500 теж не знаю, опасно. Треба шукати 28 тисяч. Воно, якщо знав би, що там 27 500 йде риба, та що треба, то дав, поймав би та і все. Зря я, звісно, пішов іменно по цьому, лучше б поймав би просто серію з двома рибами, я б уже зробив би її.
Чим тепер оце приходиться мені шукати на 28, а вона ні в какую. $26,600, це капец. Ну покажи 28 000. 24, 22. 23. Йо-моє. Давно б уже оце закрив ту серію і вже не парився. Ні, блін. Потягло на ці 12 зв'язок. Ні, я просто думав, що буде полімінія легко. Все-таки, извиняйте, приманка, ну, четвертий уровень, це не двойка. А воно ніятушки, блін. Слів немає, просто немає слів. Да. Так, ладно, приходять якісь награди. Удочки тоже. Так, серебряная награда. И приманка. Так, дивимся на удочку. Что тут вообще можно улучшить? Ну, удача дуже хороша, 35%. 3,9%. 14. 3,8. Не дуже прокачалось, конечно. $200 стоит прокачка, 360. Ладно, добавим трохи більше, чим 0,5%. Так, ладненько, пробуємо далі. Уже якщо узяв ту серію, давайте хоч її закриємо. Я не знаю. Це жесть. Думав би, як проще, да? Получив. О, як получив. Тепер так хорошо. Так, пробуємо далі. 18. Ну, 27 700. Ну, може і 12. Не спорю. Ладно, пробуємо вже 28 тянуть. Надеюсь, 12. 27 800 попалось. Фух, ну хорошо, хоча б так. Хоча б так, тому що це капець. Так, 17 тисяч показує. Наконець-то я можу впіймати другу рибу якось. Так, 17. Звісно, зараз у великий турнір заходить смисла немає, я думаю. Із-за того, що просто-напросто там ребята зараз всі грають мега прокачані. Може, хіба чуть-чуть пізніше буду пробувати проходити. Зараз, я думаю, смисла немає там питатися щось зробити. Зараз пробіжимося по рекордах в собитії. Не знаю, що там в других событиях. Треба зараз подивитися, які там цілі стоять взагалі. Толку з цієї серії взагалі не було ніякого просто. Так, що тут у нас? Жесть, звісно. Тоже якісь
деякі цілі стоять. 9900. Ну тут давайте поймаємо вже, попробую. 9900 рекорд. 10 уровень прокачка. Непоганий уровень. Я думаю, сработає. Включимо так. Так, 8700. Включу сейчас так. 9200 показує. Ну тут є і бонус, все є на цю рибу, так що. Думаю, з нею проблем не повинно бути. 9800 показує. 9700 аж. 12, хорошо. 25000. Ну, йдемо зараз далі по целях. 25000 є. Не крупна рибка. Так, 9900. Сонар 75%. Ні, не улучшив показатель. Сонарчик не отработав своє, на жаль. Сопінник здаватися не хоче. Грає до кінця, молодець. Так, ну хоча б тут закрив. Йдемо далі. 10900 аж. 10900, не знаємо. Дуже крупно чи не дуже крупно. Зараз подивимося. Скільки там? 10900 все на все було. Якщо так, то значить все нормально. Вроді би. Рибка непогана. Ціль не дуже висока. Якщо 10900. Аби тільки не 12900. Так, Берікс. Ну і також зараз подивимося далі по целях, там які у нас стоять, теж позакидаємо. А тут у нас чисто отрабатує по рибі самій. Так, 12400. Є бонус від ліцензії, є слабенька шестерка удочка, яку я тільки що підкрутив був трохи. І все. Так, цей суперник грає до кінця теж, чи буде здаватися? Непонятно. Теж використовує. Ну, бонус у нього 3,6, звісно. Бажано підкрутити би. Мінімум, взагалі, повинен бути це 4,5 хоча б. Ну, не 3,6. А в ідеалі це 5,5. Все вище, що 5%. Так, закрив? Да, закрив, йдемо далі. 15 тисяч, понятно. 22 тисячі, ну давайте ще пару раз закину. Тут у нас рибацька битва дуже дорога. Серія стоїть. Зараз ще пару раз поймаю риба-гітара. Чисто тут, дають там по 20 тисяч очково ж. Ну, восьма прокачка. Понятне діло, що тут зараз цей. Саме головне, це рибацька битва, я так поняв. Сложна вона, дуже сложна там. Ну, воно смотря хто попаде. Якщо попадуться сильні, то сложно, да. Якщо попадуться слабші якісь, то да. А так тоді мені попалися такі якісь звірі. Що попробуйте в них виграти. Так, лисья акула у нас. 24 тисячі.
Ну, один плюс, що є у мене удочки, це хорошо. Так, перекидав. 16800 аж. Не знаю, у мене такої немає. У мене такої, ребят, немає. 16900 сонар. Зараз попробую, ну вряд ли. Ні, 16700 током. Потягнув, більше не дає. Да, позакривав, хорошо, дивимося далі. Да, тут, звісно, понятно. Ладно, виходимо, давайте подивимося на друге событие. На оце ось. Що у нас тут? У нас тут рибацька битва, звісно, стандартна. І якісь рекорди. Якісь рекорди. 6200. Ну, це понятно, це все рекорди, короче. Маленькі всі вони діляються, просто їх треба буде поділати. Саме основне нам, я так поняв, для проходження в цій собиті це рибацька битва. Так що її дам. Зараз попробуємо ще раз пройти, хоча б один раз. Так, приходять плюшечки. Ну і жетончики. Усиління. Приманочки. Все, що треба. Опа, що тут за риба така таїнственна? 17500. Є бонус, звісно, але у визові, звісно, рибка бомбезна. Так, 17000 показує сонар. 12. 17400. Третє місце аж. Ай, да, понятненько. Ладно, давайте останній раз в рибацьку вскочимо. Три раунда у нас дають. Так, дев'ятий уровень. Да, ну целей багато, звісно. Целей багато. Да. Ну, саме основне це закриття рибацьку. Закриємо рибацьку, буде все отлично. Так, ну в другий раунд переходу, це вже хорошо. Дев'ятий уровень, спінорог. Ого! То дивіться, можу ще і не попасти. А вони, бачите, які хитрі, убрали, тепер не можна побачити, з якими ти суперниками граєш. В кого який уровень. Як ви думаєте, для чого це зробили? Наверное, більше всього, щоб ви не бачили, з ким ви граєте. І вони могли вам додавати суперників з більшим уровнем. Ось так. Так, 16900. Вроді би поки що зафіксувався непогано. Ще 30 секунд у нас. То вони можуть скинути. Що, в принципі, вони вже й почали діяти. 17400 поймав. Жорсткі ребята. Не потягаєшся особо з ними там. Хоч би друге місце взяти. Хоч би раз. Так, 23, 26. Забув. Який вообще есть рекорд цієї риби. Може 26 тисяч це була дуже крута риба. А я її прозівав, короче.
Ще раз попадається вона. Та. Да, там крута. Мелочь пузата. Просто-напросто пузата мелочь. Двадцать пять, по-моему, 800. Неужели будет первое место? Да, чисто повезло. Так, ладно. Вот такие вот события, такие вот были в этом событии проблемы. Не все так легко, как кажется. Ну, конечно, закрывать дуже багато. Дуже багато закрывать. Рыбацкая битва. Тоже первое место взять. Тут просто доиграть надо. Тут тоже серия у нас. 26700 – недосяжна цель. Ну и 5 штук аж на 12 звезд – тоже цель велика. Насчет большого турнира не знаю. Что это у нас тут такое? Интересно. Удочка интересна. Дуже интересно. Ну, проходить час нікому не советую. Позже хіба що можна попробувати, но сейчас ні. Ладненько, всім спасибо за просмотр, всім также удачі всім событиям і всім пока.